Сьогодні 29 серпня, і як завжди у цій порі, до вашої уваги добірка останніх новин на телеканалі М-Студіо. У студії ведучий Михайло Щоголєв. Вітаю! Розбиті дороги та почесні громадяни – теми сесії міськради Ужгорода. У Мукачеві відзначили одне з найбільших свят – Успіння Богородиці. На Закарпатті ще тиждень збережеться літня погода. Сьогодні вшановують пам'ять загиблих у боях за Іловайськ у 2014 році. Тоді, за офіційними даними, загинули 366 українських військових. Найбільші втрати припали саме на 28 і 29 серпня. Українські війська потрапили в оточення після введення регулярних російських військ. Бійців почали розстрілювати із артилерійських систем, градів та ураганів. Із російською стороною українська узгодила маршрут виходу військ по так званому «зеленому коридору». Але попри обіцянку дозволити вихід, російська артилерія продовжила розстрілювати колони української техніки. Зараз родини загиблих у бойових діях просять президента визначити 29 серпня Днем пам'яті загиблих захисників Незалежної України. Сьогодні ж усіх загиблих вшанують в Ужгороді. 31 серпня аналоговий телесигнал вимкнуть на всій території України. Сьогодні це затвердила Національна рада з питань телебачення і радіомовлення. Рішення має кілька винятків. Аналоговий сигнал збережуть на територіях із особливим режимом мовлення, у прикордонні, де існують ризики інформаційного впливу країни-агресора, для суспільного мовника та місцевих компаній, які не мають цифрових ліцензій. Щодо телеканалу М-Студіо, це означає повний перехід із 1 вересня на цифрове мовлення. Тож дивитися нас зможуть лише власники приймачів, які отримують сигнал у форматі ДВБ-Т2. Приймати цифровий сигнал на стару антенну можна, але вона повинна мати достатню потужність. Відновлення аеропорту Ужгород та його передачу в державну власність обговорили у Міністерстві інфраструктури. Заступник міністра Юрій Лавренюк розповів, що потрібно вирішити ряд першочергових завдань. Це передусім питання заходу на посадку літаків зі сторони Словаччини, встановлення нового обладнання і диспетчерської вишки, а також укладення угоди між провайдерами аеронавігаційного обслуговування України та Словаччини. Лавренюк підсумував, якщо місцева влада не в змозі буде знайти необхідне фінансування – для придбання світлосигнальної системи, а також вирішувати інші поточні питання діяльності аеропорту, буде розглядатися питання щодо передачі аеропорту із комунальної власності у державну. Заступник міністра також повідомив, що після 10 вересня Європейське агентство з безпеки польотів розпочне процес сертифікації «Украероруху» на відповідність нормам Євросоюзу. Юлія Тимошенко розпочала обговорення нового курсу України у регіонах із місцевими фахівцями, підприємцями та громадськими діячами. Лідер «Батьківщини» вирушила у триденну поїздку південними областями України – Херсонською, Миколаївською та Одеською. Під час візиту на приватне сільгосппідприємство «Екозерно», яке розташоване на території річкового порту, Юлія Тимошенко наголосила, що завдання держави – створити можливості для розвитку усіх громадян. Вона також впевнена, що у річкових портів великий потенціал, а розвиток цього інфраструктурного напрямку на рівні держави дасть потужні можливості для розвитку підприємств Херсонщини. За словами лідера «Батьківщини», сьогодні важливо знати, який потенціал є в Україні, щоб підняти економіку за допомогою нового економічного курсу, щоб створити нові робочі місця і щоб кожен громадянин збільшив свої доходи. Одним із таких потенційних ресурсів Тимошенко вважає річковий транспорт, який зараз перебуває у дуже занедбаному стані. Вона зауважила, що у державній програмі, яка буде спрямована на розвиток річкового транспорту, потрібно мати фундаментальний стратегічний напрямок днопоглиблення за рахунок державних коштів. Відразу після перезавантаження української влади ми зможемо ухвалити масштабну стратегічну потужну програму відновлення річкового транспорту в Україні, сказала Юлія Тимошенко. Окрім відвідання річкового порту та підприємства «Екозерно» у Херсоні, вона проведе із регіональними елітами дискусію щодо нового економічного курсу, а також зустріч-мітинг із місцевими мешканцями, де обговорить неефективну тарифну політику влади. На чергову сесію Ужгородської міської ради прийшли містяни з усе тією ж проблемою – ями, вибоїни та ділянка, де найчастіше трапляються аварії. Таким видався початок чергового засідання. Що ж пообіцяв жителям міський голова та які ще питання стали актуальними, розкаже моя колега Тетяна Легеза. Є одне таке дуже важливе прохання. На цьому повороті, на цьому перехресті, як на Бабіка, як на Заводську, там досить така
ситуація, що досить часто аварії, і чи є якась можливість зробити чеку, чи зробити, не знаю, англійський туфор, тому що вже півгорода їздити, а реальна ситуація там плачена. Жителі вулиці Загорська після перекриття її 24 серпня прийшли сказати про проблеми владі міста. Коли їхню вулицю ремонтували, вже й не пам'ятають. Мало того, розповідають, це ще й аварійна ділянка. У мене двоє діток, і ти маленькому 3 і малій рік. Якщо дитина від мене відскочить, ззаді машина на спині, спереді також, і відразу кричиш за ним. Ну, це взагалі. Біля нової лінії туди на повороті взагалі не можна ніяк перейти. Хоча б пішохідні доріжки, хоча б щось елементарне можна би треба було поставити. Вулиця вузенька, дві машини йдуть, вже чоловік не може пройти нормально об'їзд. А вони їздять на такій швидкості, що ви мені вибачайте. І ми переживаємо за наших дітей, за наших внуків, як вони будуть ходити. Почнеться зараз школа, як не маємо переходу, немає в нас світлофора. У неділю була аварія, можна піти подивитися там на кругу, як іти на Баб'яка. Не роз'їжджаються, бо один одному не вступає місце, кожен хоче бути перший. Нехай до того гуртожитка маршрутка заїжджає, нехай там зроблять розворот. Нічого страшного не буде. У 2015-му влада обіцяла провести капремонт, але тоді фінансування не затвердили. Не передбачені гроші з бюджету і зараз. Проте міський голова каже, дав доручення розробити проект капремонту. Мільярд потрібно гривень, щоб закласти в бюджет і провести капітальний ремонт вулиць. А в нас всього 1 200 000 000 на всі видатки. Звичайно, ми вибираємо в першу чергу пріоритети, де, знову ж таки, найбільша кількість проїжджає транспорту, де найбільша кількість проживає наші громадян. Дав доручення департаменту скласти угоду з проєктною організацією, щоб виконалися проєктні роботи. У порядку денному також ряд земельних питань та відновлення історичного центру Ужгорода. На потреби капітального ремонту будинків в центрі міста міська рада виділила понад 1 000 000 гривень. Окрім того, одне питання міський голова зняв із розгляду. Йдеться про паспортизацію відкритих літніх майданчиків. Депутат Ярослав Шафер стверджує, після прийняття цього рішення витрати для підприємців зросли б у 5 разів. А за літній сезон набіжить досить велика сума. Цей проект був на сьогоднішній день знятий, слава Богу, але він не є відкладений. Тобто треба стежити за діями ужгородських чиновників, тому що це є мега непопулярне рішення, яке абсолютно унеможливлює роботу підприємцям в сфері ресторанного бізнесу. Тераса в центрі міста, наприклад, яка там займає 100 квадратних метрів, вона має платити за 7 місяців, бо це є літній період, 126 тисяч гривень. Тобто це є непідйомні кошти. Богдан Андріїв пояснює, необхідність змінити вартість послуги виникла через підняття мінімальної зарплати та цін. Проект зняли з розгляду через порушення, але розглядатимуть на наступному засіданні. Це питання ми розглянемо на наступній сесії, тому що там є процедурні порушення стосовно оприлюднення і розгляду профільної комісії цього питання. Спірним на сесії стало питання продовження оренди громадської організації «Барбос», яка опікується безпритульними тваринами. Також депутати підтримали присвоєння звання «Почесний громадянин міста Ужгорода» 6 громадянам, 3 посмертно. Зокрема, відзначені громадська діячка, волонтер Катерина Омельчак та 2 військовослужбовців – капітан Валерій Тихоновський та прапорщик Андрій Сипавка. 4 автомобілі зіткнулися сьогодні зранку в Мукачеві. Аварія сталася у мікрорайоні Росвигово на вулиці Данила Галицького, колишній Дзержинського. В'їхали один в один «Шкода», «Мерседес», «Форд» і «ВАЗ-2115». На місці аварії працювали патрульні поліцейські. Попередньо інспектори встановили, що водій автомобіля «Мерседес» не обрав безпечної швидкості, не дотримався дистанції і допустив зіткнення із автомобілем «Шкода», який відкинуло на «ВАЗ». Останній за інерцією зіткнувся із «Фордом». Внаслідок ДТП всі автомобілі отримали механічні пошкодження. У нічній аварії на Рахівщині постраждала жінка. Автопригода сталася сьогодні на початку доби у селі Кваси. Поліції повідомили про госпіталізацію до районної лікарні місцевої мешканки із травмами різного ступеню. Слідчо-оперативна група встановила, що 21-річний місцевий житель не впорався із керуванням автомобіля «Кія» і з'їхав у кювет. У результаті аварії тілесні ушкодження отримала пасажир авто – 55-річна жителька Рахова. Поліцейські відкрили кримінальне провадження за порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинили тілесні ушкодження. Автомобіль доправили на арешт-майданчик.
П'яний рахівчанин викрав машину сусіда. Правоохоронців викликав житель села Рустуки. Чоловік заявив, що із його незачиненого гаража посеред білого дня зник автомобіль Audi. Невдовзі поліцейські помітили цю машину на вулиці міста Рахів. На вимогу правоохоронців водій не зупинився, а став втікати. Близько 2 кілометрів поліцейські переслідували втікача. Далі він кинув машину і став втікати пішки ще близько кілометра. Урешті-решт його затримали. З'ясувалося, що автомобіль викрав 18-річний житель села Ростоки, який був у стані алкогольного сп'яніння. Щодо водія складені адмінпротоколи. Надалі йому загрожує і кримінальна відповідальність. Берегівські вогнеборці ліквідували пожежу у житловому будинку. Він загорівся сьогодні близько 4-ї ранку у селі Косонь. Місцевим рятувальникам і пожежним із села Дерцин Мукачівського району менш як за годину вдалося локалізувати пожежу. О 5:46 її повністю погасили. Від знищення врятували 2 надвірні споруди господарів. Вогонь встиг знищити перекриття на площі близько 5 квадратних метрів і частково пошкодити речі домашнього вжитку. Причину займання і збитки встановлюють правоохоронні органи. Загиблих і травмованих немає. Цьогоріч перший дзвінок пролунає у 667 закладах загальної середньої освіти Закарпаття. До школи підуть понад 164 тисячі учнів. Які зміни чекають на школярів та їхніх батьків, розказала Ганна Собкова, директор обласного департаменту освіти і науки. Новий навчальний рік із новими освітніми стандартами чекає цьогоріч учасників навчального процесу. Основною інновацією стане запровадження концепції нової української школи. У нас в області буде 1005 перших класів. Ми через тендерні процедури закупили сучасні дошки. Більше ніж 18 тисяч першокласників на Закарпатті навчатимуться по-новому та здобуватимуть освіту протягом 12 років. Понад 1000 вчителів початкових класів вже пройшли відповідне навчання. Що стосується запровадження інклюзивної освіти, то 13 таких центрів вже розпочали роботу. Прийняті відповідні нормативні документи, які передбачають, наприклад, у нас у Закарпатській області створити 18 інклюзивно-ресурсних центрів. Це заклади освіти, де будуть працювати спеціально навчені працівники, котрі проводять обстеження усіх діток із особливими освітніми потребами. Говорила головна освітянка області і про програму «Шкільний автобус» та забезпечення шкіл усім необхідним. Каже, підручників за новою програмою наразі немає. Однак у міністерстві обіцяють їх надіслати до кінця вересня. Проблемне питання, каже Ганна Собкова, це кадровий дефіцит у галузі освіти. Так, у закладах загальної середньої освіти зараз 347 вакансій. Найбільше їх у Виноградівському районі – 98, в Ужгородському – 48, в Берегівському – 42, в Мукачівському – 21. І говорили й про питання профтехучилищ. Тут є проблеми із набором учнів. Переважно більшість дітей, які отримали освіту на базі 9 класів, крім усього іншого, вони разом з батьками – виготовили собі закордонні паспорти. І батьки цих дітей забирають на заробітки за кордон. А за кордоном вони матимуть можливість здобути в тому числі і загальну середню освіту. Цьогоріч за парти сяде на 3 тисячі більше школярів, ніж минулого року. Серед них більше 18 тисяч – першокласники. Свято Успіння Пресвятої Богородиці, або, як кажуть у народі, Перша Пречиста, відзначають завжди в один день – 28 серпня за новим стилем, а за старим стилем – 15-го. Назва Успіння вказує вірянам на те, що Божа Матір після своєї смерті була відроджена Ісусом Христом. Саме тому в цей день церква не оплакує, а прославляє Богородицю. Як святкували віряни у Мукачеві одне із найбільших церковних свят, розкаже Ірина Ковальчук. Успіння Пресвятої Богородиці – одне з 12 найбільших церковних свят у році, яке відзначає 28 серпня як православні, так і греко-католики. Йому передує двохтижневий піст, який так і називається – Успенський. У цей день віряни у різних куточках України відвідують богослужіння, а для мукачівців – це храмове свято. На подвір'ї Мукачівського свято-миколаївського жіночого монастиря на Чернечій горі яблуку ніде впасти. Вірники не тільки з Мукачівщини, а й з різних районів Закарпаття приїхали на святкову літургію. Прийшли до Божої Матінки молитися, щоб були всі здорові. Це для всіх людей християн свято велике.
День Пресвятої Богородиці. Всі поклоняємося Богу, служимо Богу, просимо Бога прощення, благословення своїм сім'ям на щасливе життя. Всіх людей гріхи є, треба, як кажуть, просити Бога своїм дітям, нащадкам і всім людям здоров'я, щастя, благополуччя. Запалити свічки за померших, за здраві, щоб всі здорові були, щоб діти побачили, яке велике свято, щоб навчилися традиціям нашим християнським. На Мировину приїхав. Ця традиція, ми кожен рік тут. Тут, як Божий храм, і тут лише можна випросити собі здоров'я для сім'ї, щастя, для родини і всього, що треба. До святкового богослужіння у Свято-Миколаївському монастирі долучилися і представники духовенства з різних храмів Закарпаття. Це не лише молитися був. До цього свята ми готувалися дві неділі. Тобто, дві неділі у нас був пост. Готувалися люди для цього великого свята. Хто для ісповіді, хто для причащення, хто для того, щоб прийти у храм Божий, цей монастир, і воздати славу Богу і Матері Божій. Поважати, щоб ми усе були миліші до Матері Божої, і Мати Божа буде для нас, буде нас охороняти від цих бід і напастей. Смаколики, ікони, церковні прикраси та приладдя – яке ж свято без традиційного ярмарку? Пряники медові, дивіться, такі півники, пацірки, як називається. Охоче, з задоволенням, люблять. Після свята Успіння Пресвятої Богородиці традиційно розпочинається збір врожаю в садах. На деревах залишаються лише зимові сорти яблук та груш. Після першої причистої також стартує заготівля калини, яка здавна символізує Україну. На Міжгірщині пройшов 10-й відкритий кубок Боржави із точності приземлення на парапланах. Спортсмени, серед яких були учасники із інших країн, демонстрували свою техніку та навички. За словами парапланеристів, кожен, хто вирішив зайнятися цим спортом, повинен не лише навчитися літати, а й правильно приземлятися. Спостерігали за змаганнями і наші журналісти. Вже не вперше цього року боржавські полонини стають місцем проведення різноманітних змагань. Кілька тижнів тому тут проходив чемпіонат України та Литви з парапланеризму, а вже нині спортсмени змагаються за кубок Боржави на точність приземлення. Зараз відбувається змагання в Литві, вона запрошувала. Вони там таке шоу роблять, формула, що на воді вони на катера ганять. І такий матрас стелять на воді, і на той матрас треба сісти. Ну, у нас тут зовсім інші змагання. Треба на полонині іменно в той круг сісти і в точку. Учасники змагань кажуть, в цьому спорті важливо навчитися вправно керувати крилом у повітрі, так само правильно приземлятися. Приїжджаю сюди кожен рік за батьками їжджу, в гості їжджу за батьками, а на Боржаву приїжджав в році 2012, перший раз. А на сьогоднішній день беру участь у змаганні. В термиці політаємо, можемо політати, але діло в тому, що нам потрібно сісти на мішень. В цьому суть змагання. Людині потрібний досвід. Досвід літати приземлення. Головне сісти, щоб людина сіла жива, здорова, більше нічого не потрібно. А головне участь. Пілоти кажуть, чим більше займаєшся з парапланом на землі, тим краще його відчуваєш у повітрі, а відтак зможеш швидше зреагувати у непередбачуваних ситуаціях. А от щоб навчитись літати, потрібно добряче попітніти. Для того, щоб навчитись літати на параплані, головне бажання, кажуть інструктори. Звичайно, доведеться запастись терпінням, адже одразу все не виходить. Ну і докласти чималих зусиль також доведеться. І чим краще у вас фізична підготовка, тим справа буде просуватись швидше. Підняти параплан рівно над собою з першої спроби для досвідчених пілотів зовсім не важко. А от приземлитись у задану точку вже набагато складніше. Це треба просто мати навики і відчувати крило, пробувати вітер, який є на приземленні, який є на старті. Ну і дивитися, не знаю, по обстоятельствам, хто говорить. Чим більший досвід у пілота, тим більше шансів і перемогти. Однак інколи свої корективи вносить погода. 50 років суджу змагання з точності. Зразу то була парашутна, а потім подивився, що парапланеристам не менше треба точно приземлятися. Часто в горах десь сідають і треба вміти сісти. Серединку за 10 років один тільки раз приземлився. Того
головне, кажуть пілоти, в цих змаганнях зовсім не перемога. Приємно зустрітись з однодумцями, обмінятись досвідом і просто політати над Боржавськими полонинами. На Закарпатті найближчими днями буде зберігатися тепла погода. І тільки на початку вересня можливі незначні опади. Такий прогноз дають синоптики на найближчий тиждень. При цьому температура піде на спад, хоч і залишатиметься високою. Коли очікувати похолодання та як довго збережеться літній сезон, знає моя колега Тетяна Легеза. Тепло та сухо. Така погода очікує Закарпаття найближчими днями. От зона облачності. А тут вже все чисто. От основний циклон, він знаходиться севернее, даже северо-западнее, в районе Северной Атлантики, и пока еще это все на нас не влияет. Температура повітря в день коливатиметься до 28-29 градусів із позначкою плюс. А вже на початку вересня після проходження фронту закарпатці відчують незначне зниження стовпчиків термометрів. Якщо ми говоримо про ближайшому тижні, нічні температури в пределах 10-15, опять же, в районе Студеного высокогорья, может быть, там на 2-3 градуса меньше. А дневные температуры в пределах 22-27, ну и в горах, соответственно, 15-20-14-19. Не зовсім активний, однак цей фронт означатиме і незначні опади у ніч із 1 на 2 вересня, а можливо і на 3. Згідно із прогнозами, подекуди можливі грози. Їхню інтенсивність поки що складно спрогнозувати, однак синоптики кажуть, серйозних підтоплень не передбачається. Интенсивность их может быть от нуля до. Потому что здесь точно сказать будет 20, 30 или 40 миллиметров, ну, практически нереально. Хотя по ситуации, в общем-то, ну, в пределах разумного. Дальше опять перерыв. И 5 числа еще один фронтик. Тоже не слишком активный, тоже дожди. После этого до 9 числа практически без опадів або без істотних опадів. Поки що в області залишається літній варіант погоди. Така ситуація протримається щонайменше до середини вересня. Тож ми ще зможемо насолодитися частинкою тепла під час бабиного літа, аби підготуватися до золотої осені. Висока і надзвичайна пожежна небезпека 4 і 5 класу збережеться на Закарпатті до кінця серпня. Про це йдеться у штормовому попередженні, яке опублікував обласний гідрометеоцентр. Відповідно до чинного законодавства, найвищий рівень пожежної небезпеки передбачає ряд заборон та обмежень. У пожежонебезпечний період забороняється розведення багать у лісі та заїзд транспорту на територію лісового фонду, окрім транзитних шляхів та лісогосподарської техніки. При оголошенні пожежної небезпеки 5 класу взагалі заборонено відвідувати хвойні насадження. Також не можна випалювати траву на ділянках, які примикають до лісу, а в лісах забороняється звалювати і спалювати сміття. Із настанням сприятливих погодних умов різко збільшується кількість ймовірних загорянь у лісі чи на відкритих полях. Тільки за останні кілька днів зафіксували майже 20 випадків пожеж. А загалом із початку року рятувальники фіксують виникнення майже 500 займань в екосистемах. З початку року нам зафіксовано 485 пожеж в екосистемах на загальну площу знищених 410 гектарів відповідно. За словами працівника Лисичівського лісництва при Довжанському ЛМГ, на території їхнього лісфонду протягом останніх 10 років були 2 випадки потенційної пожежної небезпеки. У нас були 2 випадки потенційної небезпеки виникнення лісової пожежі в наших лісових масивах. Це було підпалено поля, але ми загасили поля для того, щоб лісова пожежа не зайшла в самий ліс. Тобто ми заздалегідь підготувалися і погасили пожежу ще на початку її виникнення. Лісівники виокремлюють кілька видів пожежної небезпеки – низова, рухлива або стійка, верхова та підземна. І залежно від того проводять заходи із недопущення поширення вогню лісовими масивами. Допустимо таку ситуацію, ми бачимо, що ми не можемо з нею впоратися, то одним із найефективніших способів є зустріти цю пожежу з устрічною пожежею. Тобто робиться штучний підпал, де вигорає вся біомаса, і вже на цьому місці контрольована пожежа, де вигоряє вся біомаса, ми її гасимо, і вже якщо низова пожежа підходить до того контрольованого підпалу, де ми його здійснили, вона далі поширюватися не буде, так як вся біомаса вже згоріла. Для того, аби запобігти утворенню небезпечних пожеж, лісівники готуються заздалегідь. Кожного року у нас проводиться поновлення мінералізованих смуг. Зрихлений ґрунт
де на участку якому від 4 до 5 метрів немає ніякої біомаси, тобто ні сухої трави, ні сухої гілочок. І кожного року за допомогою трактора ми його поновлюємо або вручну, де не може доступити техніка. Розчищаємо повністю від будь-якої біомаси. До того ж, на території лісництва розміщені інформаційні дошки із попередженнями та інструкцією, як діяти у випадку виникнення займання. Всі місця рекреації, які знаходяться на території Лисичівського лісництва, вони знаходяться близько біля потічків. Тобто, якщо і виникла якась невеличка пожежа, щоб людина могла цю пожежу загасити, і кожне вогнище обкладене каменем. Також при Лисичівській загальноосвітній школі знаходиться шкільне лісництво, де для дітей пояснюються правила поведінки у лісових масивах. За словами лісівників, найпоширеніша причина виникнення пожеж у лісі – недбалість людей. Особливо це актуально навесні, ранньою весною, коли тільки зійшов сніг, трави, зеленої трави ще немає, тобто все сухостійне. Всі люди, які мають якісь присадибні ділянки або віддалені території, де вони проводять сінокосіння, роблять очистку. І часто буває, що вони очистку свою роблять під палом своєї земельної ділянки. Коли згоряє ця суха біомаса, вона може зайти в лісовий масив. Тому й лісівники, і рятувальники попереджають, особливо у такий спекотний період потрібно максимально обережно поводитися із вогнем у лісі, а також запобігати ймовірним займанням. Вже зараз у період таки достатньо найменшої іскорки, або не дбали кинутого сірника чи недопилка на узбіччі для того, аби виникла досить масштабна пожежа, яка у подальшому може загрожувати як житловому сектору, так і іншим об'єктам інфраструктури міст та районів. До того ж, за прогнозами синоптиків, на Закарпатті протягом найближчих кількох днів триматиметься спекотна погода, а ДСНСники передбачають найвищий 5-й клас пожежної небезпеки. Завтра у цій же порі на телеканалі М-Студіо ми розповідатимемо про таке. На Тячівщині у Брустурянському лісництві відновлюють ліси. Закарпатські патрульні розпочали спартаки АДО змаганнями із пламенем. Такі ми побачили основні події 29 серпня журналісти телеканалу М-Студіо. Цим завершуємо. На все добре.